Другой половину. Я думала, я кадр забрала, но потом подвинулась, и я кадр не меняла. Ага, це в мене виходить, але гайду того не нажимається. Давай, это дівчинка, просто ми
Просто это минимально, типа, она как выросла, типа, Черный человек упустил. Ой, господи, он просто исчез. Винт в костюме, черный пиджак, шуш, брюки, туфли.
Bana yıkmıyor değil mi? Sıçan. Daha yıkmıyor bu karesin mi? Çoğun. Hiç bile zaten istemiyorum. Evet, evet, buradan bunu falan. Пропадает. Это бандит выходит. Будет один. Так. Ну что, еще посмотрим. Нет, это не. А что у меня просто? Після школи. Я не знаю, что мне рассказывал. Может, я бы не знаю, может, я летим.
Ясно ли она? Скажите, да и строй дрон. Ну, все на фото. Забрали твою анимацию. Только месяц их в инкубе. А то не их дешево.
hop, hop, hop. Що треба їй
відставить. Два інфаркти переніс, я не відчуваю ні запахів. То почки, то проблеми з серцем, постійні болячки. Люди налякані. Чи зарадити їхній біді не можна освячення будинків, ані церковні оберегли. Добився ржавого кольору хрести, а потім вся ця почка, і вона плава шкіру. Тому мешканці вулиці Акопяне вирішили колективно звернутися до програми «Слід у вербуті екстрасенси». Звернулися до екстрасенсів, тому що вулиця, власне, велика, складається 17 будинків і багато смітей. Я б дуже хотіла, щоб екстрасенси нам допомогли, щоб ми спокійно могли жити на нашій вулиці. Розслідування беруться ясновидиця Олена Кирова та карпатська фарфарка Миролина Мочайовська. Вони негайно їздять до школи. І просто у дорозі намагаються зосередитися на справі, що чекає їх сьогодні. Так, може, щось мінімусі сплять, ну. Знаете, Сергея, это и мама, типа. А ты Индия, типа, Женька, такая похожа. Здесь на помогу шестата, а на тебе какая-то ковырка. Не була, не помиш. Я не там. Чого? Да, не. Краще зараз. Чи потім? Що? Я сьогодні з зустрічусь, я її увіжу, я її узнаю. А тут така яка? За годину ясновидиці покупати. Ага. Дуже серйозна пам'ять, вона розуміє події і є вже достатньо довго. О, ну що я? Розуміється, квартира твоя. Ти сиділи, тверези, і товар на нього йде.
А ти чого як? Він питав. Ну, просто не помагає якось. Я б я спеціально зняла, але сусідні квартири. Яка квартира? Це краще. Вилучу з квартири. Ти значить не знаєш, жити. Дитину госпіталізували. 3 часа ночі, я до дитини обернувся, говорить, мене
дружі. Хотіли робити, щоб він не мали дітей. Це Наталія. 4 роки тому вона теж знайшла підкинуті яйця. Два яйця, але я їх зачепила і розбила. І буквально через годин 5 мене скоро забрали на операцію. У мене був розрив кістки правого яєчника. Мені вдалили повністю праву сторону трубу і яєчники. Поставили хронічне безплоддя. Яйця, щоб ви знали, в першу чергу на здоров'я жіночок, тому що це є символ плодородия. Так, проводиться це приєм банан. Але вона ти нас не виходить.
нашому дому. Треба було поставити крапку в цій історії. Я взяла на себе сміливість все ж таки прийти до хати і поговорити з цією Катериною. Якщо людина не винна, вона з чистою душею виходить і каже, я не винна. Катерина стверджує, що не прийшла на зустріч до екстрасенсів позахворювання і не змогла піднятися з ліжка. Продолжение следует...
Що це за валіма гірна? Человека мы встретили тут не случайно. Сюда вот таких, как он, притягивает что-то из других городов и сон. Они едут сюда не просто так. Они привлекают здесь что-то страшное. Как в какой-то портал. Мы должны были его найти. Поехали туда, куда навел рисунок. Поедем. Если выйдете снова, куда сидит. Так.
Шестилетняя Тамара Пилипенко вела отстраненный образ жизни. Ее единственная дочь давно умерла. Друзей у женщины не было, с соседями она не ладила. В конце 2014 года женщина потеряла рассудок. И незадолго до приезда экстрасенсов ее забрали досматривать дальние родственники. Я не могла понять, почему эта женщина звала меня помочь ей. Почему кричала «выпусти меня»? И нужно было проверить, она ли это вообще. Я пойду в этот дом, меня тянет в этот дом. Вот. Алло, я хочу духа. Туда мне треба духа. Я мушу побывати в середине. Я пішла до будинку Раї через те, що звідти йшла дуже негативна енергетика. Це ніби ворота пекла. Не живет. И при чем здесь ее портрет? Посмотрите на нее. Она... Ой, подожди, подожди, уже написано. Вы знаете, что это? Это «Отче наш», написанное наоборот. Когда я перевернула портрет, я увидела молитву, написанную задом наперед. А читать и писать «Отче наш» наоборот, это значит звать нечистого, молиться. Этот человек занимался чернухой по полной программе. Она вызывала деньги, она натянула сюда какие-то сущности. Почався в нас скандал. Я за волосы її рукою ухватила, і получилося, що в неї це не її волосся, а парик. І він у мене залишився в руках. То я до парика бігом кинула таку і додому. Разу на другий день я впала і поламала руку. А дід тоді, як вона насипала солі, він був.
Я так не хочу, не выходи, не хочу. Що ви думали, не вимови і почала відкриватися правда про Тамару? У будинку Раї, де працює Магдалена Мочайовський, стається неймовірне. Я почала обговорюватися чергою вихованих людей. Хтось допомогу, то мене буде. Ні. Я не спів, не вийду. Я не можу. Де Альон? То значить тебе не прийде, як не знати. І тобі не прийде. За півгодини люди збираються у центрі магічного трикутника.
Знайшли ми вашу відповідь. Читайте. Отче наш, сущий на небесах, задав наперед написаний текст. Ставьте типа завтрашний задань. И нам еще не Thank you.
такий бізон, то... то тут буде бізон мав того. Хочу відкрити, бо хочу відкрити, коротше, цей участок, а там на карті є, як там. А на карті це 2:30, а 1:15. Оу, зимно стало. Я тут рухаю. Дин-дин-дин. Да. Думай, приди до мене. Наш змінявся дитинство. Я хочу ламати 101 секунд. Який секрет? Ну, ти...
Ще рано. А як я йдуть? Сада тісто само. Це дивіться. Не підеш, кот я голову сніги. Треба відкрити мені кану удавичу. Так. Це було. Якщо б я не йшла, не вода. Як мені будуть, розумію, не потерпіти. Так і вам. Я приїхати з Яночкою. Як це вести? Не роди мене сьогодні. Чому він така велика? Вижити в менше. Це з'їли гатут. Та треба вирости. І... Та виросла. Типа прийшло плюс 2 типа роки прийшло типа 2 роки вийшла і один половиний рік. І ну таке файне виглядає велике. Але бенси.
пока треба жилку. Так. Це буде легенький такий серіал. Дальше. Так. Буде трошки повеселіший серіал. Тільки мені буде дуже довго. Ми закінчимо на училищі. Не закінчимо. Ми закінчимо театр. Будуть вони такі, як закінчують училище, а це треба вчити 2 роки. І того. Ще не буде 2 роки. На кожні 4 серії у нас буде на серіал. І того у нас... Що, у нас не виключилось? І вони, типу, йдуть зараз вчитися, нам треба взяти рюкзаки. Коротше, рюкзаки. Ну, я і розбіяла, на кінці. Я не буду туди. Можна запнути ту дівку. І два амулети. І два буде. Вибіяти. А що нам тримають? Може бі. Раз ночки. Ночки. Він тільки ставив 17. То есть нам будет 17, нам зараз 16. Мне зараз стало 25. Я поставил какого-то. Не буду его. Мне 17, а мне 16. Ну так. Ну так. И это учился будет. Будет и... Будете учимся і все. А коли? Не знаю. Папа.